Весь світ активно рухається в напрямку охоплення щепленням проти COVID-19. Україна також не відстає, поділилась на брифінгу Вікторія Тимчик. Вакцинація – один з надійних способів контролю над хворобою, захисту від неї та ускладнень, каже епідеміологиня. Будь-яка інфекційна хвороба, яка має повітряний шлях передачі, її можна контролювати двома методами. Перший метод – це є роз'єднання людей, роз'єднання в організованих колективах, тобто це є наші локдауни, це є наші карантини, обмеження на пересування та інші обмеження, які зараз впроваджені і будуть продовжуватися до 28 лютого. Ще один такий дієвий метод для контролю поширення інфекційної хвороби – це є вакцинація. В Закарпатській області уже затверджена дорожня карта вакцинування, визначені етапи, на які буде розділено, та сформовані мобільні бригади, які займатимуться щепленням. Наразі у нас вже є затверджена дорожня карта з впровадження вакцини проти коронавірусної хвороби COVID-19 і зроблені вже такі певні організаційні кроки в цьому напрямку, в тому числі в Закарпатській області. Наразі ми вже сформували 8 мобільних бригад, котрі будуть займатися щепленнями. Визначені дорожньою картою 4 етапи вакцинації, тобто це не буде така масове таке явище попервах, тобто все буде чітко поділено на етапи, котрі будуть розписані в часі. А також визначені групи та категорії населення, які підлягатимуть вакцинації. Уже відомо, що на першому етапі будуть вакцинуватися мобільними бригадами, перш за все, самі представники мобільних бригад, по-друге, це будуть медичні працівники закладів охорони здоров'я, котрі надають стаціонарну допомогу хворим на ковід, це працівники лабораторій, котрі здійснюють ПЛР-тестування, це є особи, котрі перебувають у закритих колективах, тобто це є особи похилого віку, котрі перебувають в інтернатах або будинках людей для похилого віку, а також той персонал, котрий там працює, і військовослужбовці, це Збройні сили України і Нацгвардія, котрі задіяні або можуть бути задіяні в військових діях на Сході. Та чи готові люди вакцинуватись? Думки жителів розділились. Не знаю. Чому? Я буквально не знаю. Не знаю. Буде можливість, то можна буде привитись. В мірі роблять, а чому я не роблю? Проти, звісно. Чому? Тому що ми не проінформовані про все. То я б зробила. Зробила б і все. Зробила б, щоб прекратилася ця епідемія швидше. Думаю, чим більше будуть робити прививки, може бути, вона швидше закінчиться, епідемія. Ми думаємо, що краще перехворіти цією хворобою, аніж зробити щеплення, тому що більшість людей легко переносять, з деяких наших знайомих так характеризуючи, що вони за 5-7 днів перехворіли і дуже слабі симптоми були, тільки втрата нюху і смаку. А від вакцини ми не знаємо, яка буде реакція, можливо, ще гірше. Дуже наслідки складні. Хворію, може, та хочеш привити, щоб не хворіти далі. Поки що не знаю. Не знати, як ця вакцина покаже себе. Будемо дивитися. Я думаю, що потрібно щепити населення. Хоча б якийсь вихід із цієї ситуації, я рахую, що ми ж бачимо результати ПРЛ. Дуже мало людей взагалі роблять ПРЛ-тести. Тобто ми не знаємо, насправді, скільки є захворюваних на даний момент? Я думаю, вакцинація є дуже важливою, оскільки на прикладі закордонних країн ми бачимо покращення у ситуації епідеміологічній. І, як уже було сказано, у нас дуже важка ситуація в Україні із ПЛР-тестами, із усіма тестуваннями. Я думаю, це необхідно. Необхідно вести навіть на загальнодержавному рівні, щоб воно було доступне для кожного і проводити якусь інформаційну політику щодо поширення вакцинації. В окремих випадках сумніву в людей викликає лише ціна, тобто буде процедура платною чи безоплатною. Та готові, лише коли то буде, то безплатно буде. Ми готові, звісно, але чи безплатно, бо за гроші ми пенсіонери, знаєте. Чому б ні, тільки грошей немає. А якщо це буде безкоштовно? А треба, пожалуйста, завжди.
Ті групи ризику людей, які підлягатимуть вакцинації, отримують її безкоштовно, розповіла Вікторія Тимчик. Щодо можливості отримання додаткової безкоштовної вакцини, уряд веде перемови. 20% населення отримують вакцину. Це професійні групи ризику. Вони отримують вакцину через глобальний фонд COVAX, тобто це є рівноправний доступ до вакцин. Ведуться перемовини із країнами, нашими партнерами щодо можливості передачі додаткової безкоштовної вакцини. І, звичайно, що уряд буде вести перемовини на рахунок закуплення даної вакцини. Тобто професійні групи ризику, котрі передбачені першим, другим, третім і четвертим етапом, вони отримують вакцинацію безкоштовно. А стосовно самих вакцин, на сьогодні жодна вакцина від COVID-19 не пройшла повний цикл випробувань, поділився Михайло Радуцький, голова Комітету Верховної Ради з питань здоров'я нації. Проте у Верховній Раді зареєстрували законопроєкт, який у разі підтримки депутатами дозволить використання в Україні вакцин найбільших світових виробників, а умови для реєстрації вакцин для використання будуть вимогливі.